Окремо хочу поговорити про приліт по машинобудівному заводу в Луганську. Пишуть про це росіяни. І питання, що це була за ракета, як вона називається. Загалом в Луганську все було гучно і виглядало ось так. Надзвичайно велика пожежа. Це у нас машинобудівний завод, і є дві версії, дві ракети, які запускали. Розпочну з того, що в нас є. Storm Shadow – це далекобійні ракети, ось так вони виглядають. Виробляє їх компанія MBDA Systems, виробляє для Збройних сил Британії і Франції. От показує, які винищувачі їх несуть. Це перш за все французький Міраж 2000, Рафаль і американські, в тому числі F-16. А власне, ну і ви знаєте, що зараз з ними працюють наші сушки і навіть міги. Storm Shadow – крута ракета, з літака вона летить на відстань в 250 кілометрів, довжина в неї 5 метрів, але вага 1300 кілограмів, з яких непогана така бойова частина в 450 кілограмів. А якщо говорити про наведення, то стандартно, ну, притаманно інфрачервона головка самонаведення, ось бачите порівняння з ростом людини. І крім цього, особливість цієї ракети, що вона летить на низьких висотах і може змінювати траєкторію, оминати ворожу протиповітряну оборону. І крім цієї інфрачервоної головки самонаведення і координації своєї в просторі там по рельєфу і по GPS-навігації, в неї ще є окремо спеціальне обладнання, яке дозволяє їй в просторі визначати себе стосовно місцевості навколо цілі, тобто в неї є відповідні карти і зйомки цієї місцевості, і вона, я так розумію, наводиться ще й по фотофіксації. Тому якраз вона призначена для враження важливих уражень, якщо бути максимально правильним. Це ураження максимально важливих і захищених наземних цілей. Вона якраз оснащена, з чого це все і походить. В неї двоступенева бойова частина, несе в собі вибухівку, і перед тим проникаючий заряд, який спочатку пробиває поверхню, якщо брати випадок заводу, то це перші бетонні конструкції, а отже друга бойова частина, вона детонує всередині, і таким чином відбувається найбільше ураження вже цього всього устаткування, яке всередині в приміщенні заводу, а от якраз на бетон працює перший заряд. Тому росіяни, окупанти після вибухів в мережі припустили, що українські військовослужбовці застосували вже інший тип ракет, а теж авіаційного базування, і це якраз ракети Таурус. Виглядають вони максимально схоже, і власне отак виглядає німецький Таурус. Вони заявили, що це було саме німецьке озброєння, оскільки вони з таким типом ракет ще не стикались. Ну, насправді вони і Storm Shadow не збивають, але тим не менше. Вага бойової частини в Тауруса якраз більша, тому її називають старшим братом. Це вже 480 кілограмів, напроти, коли ми говорили, що Storm Shadow 450. Ну, 30 кілограм, вона теж різниця все-таки є. Але головніше дальність польоту. Storm Shadow у нас летить на 300, а от Taurus долітає на всі 500. І цю ракету розробляли так, щоб пробивати аж декілька рівнів бункера, в тому числі підземного. Тому ця ракета програмується так, що детонація бойової частини відбулася безпосередньо на глибині, там може навіть бути два десятки метрів, на відміну від Storm Shadow, так, якщо одна пробиває там перші бетонні плити і далі вже підрив, то тут навпаки, німці подбали про бетонобійність. Тому, до прикладу, якщо ми беремо навіть не бункер, а якусь багаторівневу захисну будівлю,
великого командного штабу, де декілька рівнів захисту, то якраз для цього призначені ці ракети. Але, друзі, ви прекрасно знаєте, що Тауруси Німеччина нам не передавала, і для них це якийсь, ну, стоп. Ви знаєте, заяви Олафа Шольца з місяця в місяць, кожного разу різні причини. Тому мені здається, що це все-таки були ракети Storm Shadow, і все-таки до Луганська там відстань якихось 80 кілометрів. Навіть якщо б у нас були Тауруси, я думаю, що наші повітряні сили притримали їх би для більш дальніх цілей. А от декілька Storm Shadow по машинобудівному заводу в Луганську, де окупанти, до речі, збирались нарощувати виробництво. Як вони собі це уявляли, я не знаю, тому що Storm Shadow по Луганську прилітає вже щонайменше двічі. Оцей раз, швидше за все, вже третій. Тому мені здається, що там відпрацювали такі наші Shadow, з якими працюють наші радянські борти, їх для цього адаптували. Ну, ще можемо подивитись так. От, власне, і Storm Shadow, і Taurus виглядають максимально схоже. Це одного роду крилаті ракети повітряного базування. Тому надіємося, якщо росіяни заявили про Taurus, яких, я ще раз кажу, впевнений, що у нас немає, можливо, Шольц подумає, ну і раз вони вже говорять, то давайте передамо. Друзі, от таким був огляд на сьогодні. Ми з вами зустрінемось вже завтра, тому до зустрічі. Вдалих вам і спокійної ночі, вдалого наступного тижня. Бережіть себе, не прощаємось.